За минулий рік в обласній психіатричній лікарні отримали допомогу 400 учасників АТО. А вже з січня по вересень цього року звітність повідомляє про 450. Спочатку волонтери ходили до хлопців просто провідати і поговорити, але згодом захотілося зробити більше. Стати для них парасольками, говорить волонтер Людмила Демко. Можна вирішувати питання без усякої корупції. Ми отримали велику допомогу міжнародну. Це приїхала фура, яка привезла дуже коштовне обладнання. Це і ліжка, це і монітори, це апаратура, вона дуже потрібна лікарям. Також у відділення привезли засоби для фізіологічної реабілітації, крісла для пересування, велосипедні та інші тренажери. Та якось не хотілося все це встановлювати у обшарпані стіни. Тож у відділенні кризових станів вирішили робити ремонт. І відгукнулись підприємці. Мушу сказати, як не прикро, що не відгукнулись найбагатші люди, а так сталося, що до мене потрапили їхні мобільні телефони. З дуже багатих, я не буду називати прізвище, не захотів допомогти ніхто. Тому виходили на підприємців, на керівників підприємств. Дехто погоджувався зразу. Він не зникав проблему і сказали, і ми чули відповідь, Людмила Федорівна, коли? Добре, допоможу. Так і сталося. 15 ліжкомісць облаштовані як належить. Тут є кухня, санвузол, зони відпочинку, нові ліжка та тумби-трансформери, телевізори і книжки. Ніщо не лікує так рано, як книжка, тому що людина, коли читає книжку, вона відволікається від навколишнього середовища, погружається в ті події, які написані в книжці, і вона, як кажуть, лічить сама себе. Освячуючи свіжо відремонтоване відділення, священнослужитель побажав усім здоров'я та гармонії в душі. А медичний персонал додає, головне, аби самі пацієнти сприймали цю допомогу адекватно, а з ними і суспільство. Розрядка потрібна. Ну, от відпуск, по большому счету, це лучша розрядка, це рідні і близькі. На урочисте відкриття запросили колишніх пацієнтів, волонтерів, меценатів, медичний персонал і, звичайно ж, самих військовослужбовців. Останні кажуть, умови – це важливо, а мир навколо – ще більше. В нашому суспільстві існує певна стигматизація тих розладів, тих людей, точніше, несприйняття людей з проблемами, пов'язані в сфері психіки, але ми хочемо зламати цей стереотип і сказати, що наші пацієнти, людина, яка пережила ту чи іншу травму або психічний розлад, вона така сама, як і всі ми. Тому ми відкриті для спілкування, для здобуття нової практики. Дізнавшись про те, як жваво волонтери, медичний персонал та головний лікар облаштовують відділення, обласна адміністрація знайшла гроші і ресурси для ремонту фасаду. Було б непогано, якби з такою ж увагою поставилися і до умов, в яких отримують допомогу інші пацієнти обласної психіатричної лікарні. Вони не воювали в АТО, але їхні проблеми також заслуговують громадської допомоги. Надія Величко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».